Пошуково-рятувальна операція за участі іноземних рятувальників. На Одещині фахівці з водолазної служби разом зі своїми колегами з Британії відпрацьовували навички порятунку на воді та обстеження дна. Британці прибули в Україну відразу після російського теракту на греблі Каховської ГЕС, допомагали з евакуацією на Херсонщині. Коли ж основна робота була виконана, долучилися до тренувань водолазно-рятувальних загонів. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук розкаже докладніше. Для тренувань одеські рятувальники навмисне обирають річку із сильною течією. Водолаз має ретельно перевірити, аби на глибині не було небезпечних предметів. Можна зануритися до 60 метрів, але тут глибина поменше. Ми покажемо, як можна працювати в цьому обладнанні. В річці вода трішки, видимість набагато менша, тому водолазу буде працювати трішки складніше. Щойно водолаз занурюється, підіймається закаламучена вода. Видимість різко падає. Яка видимість? Які там умови взагалі? Видимість 20 сантиметрів. Майже нічого не видно. У таких умовах він і далі обстежує дно. Щоб течія не знесла водолаза, до його костюма чіпляють додаткові вантажі. А це значно ускладнює його рух. На глибині ситуація досить різна, так як з кожним шагом ґрунт досить змінюється від твердого до більш м'якого. І навіть довелося грузнути в мулі. Водолаз закінчив роботу. У воді безпечно, тож на березі вже готують човен. За легендою навчань, у воді човен перекидується разом із пасажирами. Саме таке часто траплялося під час евакуації на Херсонщині. Надзвичайники мають врятувати та доправити на берег усіх постраждалих. За навчаннями уважно слідкує британець Філ Пол. Він має величезний досвід роботи під час повеней по всьому світу. І щойно прибув з Херсона, де допомагав евакуйовувати людей. Насправді ваші команди досить гарно підготовлені до таких випробувань. Враховуючи те, що сталося на Херсонщині, то люди зіткнулися з абсолютно новим типом ризиків. Але за моїми враженнями, ви готові навіть до такого. З того, що я побачив, нам реально є чому повчитися один в одного. Аби протестувати спорядження, у якому доводиться працювати українцям, Філ вирішує також зануритися. За кілька хвилин ділиться враженнями. Very difficult visibility. Дуже відрізняється устаткування, в якому я працював і в якому я зараз. Воно важке і в ньому потрібно навчитися орієнтуватися у просторі. Але зв'язок і комунікація з вашими фахівцями на березі дуже гарні. Такі фахівці, як Філ, приїздять в Україну за сприяння Міжнародного фонду. Його фінансують європейські країни разом з Канадою та США. Від початку повномасштабної війни фонд закуповує нове устаткування для українських рятувальників та здійснює навчання. Конче важливо розвивати напрямок навчання інструкторів, чим ми займаємось. Ми навчаємо українських експертів до того, щоб бути інструктором, і далі вони зможуть поширювати це знання між своїми співробітниками. Це професіонали, які в Херсоні працювали і постійно проходять тренування для того, щоб підвищувати свої навички, тому що є оновлення в обладнанні, є оновлення в оснащенні, і для того, щоб професійно користуватися всім, то проходять різні тренування. За результатами цих тренувань представники фонду складатимуть списки устаткування, необхідного українським рятувальникам для роботи в умовах війни. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одещина, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».